Нові автомобілі в Україні майже не продаються. Зазвичай успішну формулу «вибір, гроші, авто» геть зупинило введення утилізаційного збору. Натомість старе залізяче на колесах має неабиякий попит. Аналітики авторинку стверджують, 14-річний седан з механічною коробкою передач та з бензиновим силовим агрегатом – такий тепер середньостатистичний образ найпопулярнішої в Україні автівки. У вересні, розтлумачують далі експерти, найбільш затребуваними на вторинному ринку були седани з логотипом ВАЗ. Далі із відставанням на 2/3 і майже нога у ногу крокують у рейтингу популярності автомобільного секонд-хенду представники німецького автопрому, відповідно, Mercedes, Opel та Volkswagen. І замикають топ-5 американські Форди. Середньостатистична вартість вживаного авто на вітчизняному ринку становить нині 76,5 тисяч гривень. Найдешевші 30-річні москвичі, їх можна придбати лише за 11 тисяч гривень. Найдорожчі вживані лексуси, такий японець, коштує у середньому понад 250 тисяч. Однак, стверджує Стас Фещенко, існує щонайменше десяток відносно чесних способів втюхати покупцеві цілковитий хлам. Серпень – автомобільні черги на митниці. До впровадження утилізаційного мита перекупники позавозили їх, а тепер треба продати. Щоб заробити більше, розвалюхи оновлюють. На лисих шинах можна нарізати протектор. Уже приладдя для цього продають. От тільки вони стають тоншими і вразливішими до проколів. А тут ви бачите те, що механік Володимир не рекомендує. Присадки для усунення зазорів у циліндрах. Двигун стає потужнішим, перестає диміти, але тільки на кілька місяців, яких вистачить, щоб втелющити машину клієнтові. Беремо якби ту ж присадку, відкриваємо двигатель, заливаємо в нього в масло. И какой-то месяц-два он у нас как живчик бегает, ездит все отлично, как новый становится. А потом просто начинает уже умирать. То есть в два раза начинается больше износ идти. Ще один хитрий фокус – поголити сидіння. Можна такою бритвою, можна електричною. Це освіжає салон і робить машину доларів на 500 дорожчою. Ну, ми робити цього не будемо, бо це робоча машина. Перед покупкою підняти машину на стенді і оглянути рекомендують механіки. Це 300-400 гривень, бо в ходову можуть напхати прокладок, аби не стукала, а гнилі частини приховати. Дело в том, что в машине самое главное – это кузов. Состояние, чтобы не было такой вот коррозии. Вот видите? Да может быть, это пляма и ржи. В основном на системе соединений. Это вот система стыки балки. Якщо іржу продавці таки замазали, аби ті ділянки підфарбували, доведеться викласти більше для діагностики цілісності кузова на офіційних СТО. Там же можна дізнатися, чи в робочому стані подушки безпеки. Утім, задля дешевої таратайки такі витрати позбавлені сенсу. Ну а двигун – це вже слабке місце. Заглянути в нього швидко не вдасться. Покупати машину, допустим, 30-летнюю, вы определяете, грубо говоря, только можете увидеть визуально кузов, можете увидеть визуально ходовой. Мотор вы практически не проверите. Доведеться вивчати, чи чесні в продавця очі. Станислав Фещенко, Дмитро Орлов. Новини 2+2.